Вітаю! Сьогодні важливий етап нашого проєкту «Альтернатива є – безпечна школа». І саме сьогодні на практиці ми впроваджуємо зразковий стандарт інфекційної безпеки в цій школі «Сяйво» міста Житомира. В рамках нашого проєкту разом з Національною експертною групою з інфекційного контролю ми провели ретельний аудит інфекційної безпеки навчального закладу. Експерти розробили протоколи інфекційної безпеки. І сьогодні, згідно з цими протоколами, ми починаємо встановлювати обладнання, необхідне для створення у школі безпечного середовища. Під час візиту сьогодні були встановлені диспенсери для паперових рушників, дозатори для дезінфекту, дозатори для мила, зволожувачі та гігрометри, які разом містять градусник. Після облаштування школи ми проведемо тренінги з безпечного навчання для вчителів, батьків, дітей. Долучайтеся, давайте зробимо школи Житомира безпечними.